Уже за кілька днів закарпатські прикордонники очікують на значне збільшення пасажиропотоку через міжнародні пункти пропуску. Йдеться не тільки про автомобільні, пішохідні та залізничні сполучення. Якщо в двох останніх напрямках ситуація порівняно спокійна, то автомобільні пункти пропуску без черг, які стали на кордоні вже звичним явищем, не обійдуться. Чопський та Мукачівський прикордонні загони вживають заходів для якомога швидшого оформлення громадян, які на зимові свята виїжджатимуть за кордон. В пункті пропуску Ужгород зі словацькими колегами було проведено чотирьохсторонню зустріч, в якій участвували також представники митниці, на які обговорювалося питання безпосередньо пропуску організованих груп, які будуть слідувати як на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України туристичних груп. Спільним рішенням ми дійшли до висновку, що автобуси туристичні, які будуть слідувати з метою там оздоровлення, з метою туризму, з метою там іншими питаннями, не вплоть до того, що по вантажному напряму ми будемо запускати. Під час брифінгу також йшлося про підсумки оперативно-службової діяльності прикордонних загонів за рік. Прикордонники проводили роботу з виявлення незаконної міграції, тютюнових виробів, а також наркотичних речовин і зброї. З метою протидії наявним загрозам та вирішенням вищевказаних проблем прикордонним загонам вживались заходи. Перше, щодо нелегальної міграції. Проведено ряд цільових заходів із суміжною стороною та правоохоронними органами, в результаті чого активність нелегальної міграції знизилась 3 рази. Значить, за звітний період 2017 року Мукачівським прикордонним загоном у 43 випадках затримано 99 нелегальних мігрантів. Згадали й про безвізовий режим, який запрацював із країнами ЄС цього року. За ці півроку закарпатські прикордонники впоралися зі всіма поставленими завданнями. Зокрема, через закарпатські пункти пропуску пасажирський потік після введення безвізового режиму значно збільшився. Однак були випадки відмови у перетині кордону. Спочатку, скажімо так, запровадження проблемних питань щодо громадян України під час перетину державного кордону в пунктах пропуска взагалі були відсутні. Було не пропущено близько 12 осіб на ділянці Чопського прикордонного загону, і то лише це ті особи, які попередньо перебували в країнах Європейського Союзу та під час попереднього перебування якимось чином порушували законодавство України, тобто несплата той з Європейського Союзу. Згідно з прогнозами прикордонників, охочих перетнути державний кордон, починаючи з 25 грудня, збільшиться щонайменше удвічі. Саме тому системна спроможність пунктів пропуску по мірі можливостей буде також збільшена.